Неприпустимо, щоб весь процес врегулювання конфлікту полягав у змушуванні України до політичних рішень. Першим і обов'язковим кроком має бути виконання Росією як країною-агресором безпекових положень Мінських домовленостей. Україна не порушує своїх зобов'язань за Мінськом, а лише захищається. Важкі озброєння української сторони залишаються там, куди вони були відведені згідно з умовами перемир'я. Росія досі не виконала жодного свого зобов'язання. Отже, ми категорично не можемо переходити до виконання політичної частини домовленості. Тим більше, поки не може бути й мови про так зване проведення виборів на Донбасі. Спочатку військова деокупація, верифіковане виведення російських військ і контроль України державним кордоном, звільнення всіх військовополонених. Лише потім можна говорити про інші питання. Народний фронт заявляє про свою жорстку умову. Положення закону від 16 вересня 2014 року можуть бути, набути чинності лише після повного остаточного виводу за межі України російських окупаційних військ.